«Я знаю, ти можеш» – партнерський українсько-німецький проєкт із такою назвою зараз триває у 3 містах. Якщо коротко, проєкт допомагає жінкам-переселенкам відкрити або розвивати власний бізнес. Для цього вже провели кілька тренінгів. Кожній учасниці надали менторку і поставили задачу – до грудня розробити і презентувати ідею та бізнес-план. Авторка найкращого проєкту отримає гроші на закупівлю необхідного, а решта учасниць – іншу підтримку. Кому доводиться починати життя з чистого листа – дивіться далі. 9 менторок, тобто наставниць, і 45 менті, тобто підопічних. Проєкт «Я знаю, ти можеш» розрахований на 15 жінок у кожному з 3 обраних міст. Вимушені переселенки, які прагнуть будувати чи розвивати власний бізнес, але не мають потрібного досвіду і навичок, зареєструвалися на запрошення неурядової організації «Елеос Україна». Основний партнер – це партнер «Елеос Україна», німецький партнер, організацію, яку представляю я, Гамбургское агентство, координационный центр по вопросам повышения квалификации и занятости, Министерство иностранных дел Германии. Именно благодаря фінансовій підтримці МІДа Германії і осуществляється цей проєкт. Серед учасниць – кримчанки, луганчанки і донеччанки. Деякі мають досвід власного чи сімейного бізнесу, який зруйнувала війна. А от Світлана Захарова до цього шляху лише придивляється. Її родина – перші переселенці міста. В березні 2014 року їх прийняла допомога Дніпра. На родині, ну я якраз була в декретному відпустці, дитина тільки там до 3 років. До этого работала. Планов, мыслей очень много. Надеюсь, что тут как-то они более структуризируются, что ли. Напрямок справи Світлана ще обирає, але вже після першого дня тренінгу впевнена, що зможе реалізуватися. Тим більше буде вагома підтримка з боку менторки. Наставниці з Києва, Херсона та Дніпра самі навчались у Києві, у тренерів з Німеччини. З всіх 9 чоловік можу сказати, що це дійсно ідеальні кандидатки для нашого проєкту. І мені буде цікаво через 2 місяці побачити, що відбуде в цих тандемах. Тренерка Тетяна Тимошенко ділиться з жінками багатьма лайфхаками. Її власному бізнесу лише рік. Після довгої роботи за наймом своя справа, каже, це як зворотня сторона місяця. Починаєш думати про мільйон речей, чи треба вимикати комп'ютер в кінці робочого дня, як вибрати банк і чи потрібні послуги клінінга. Дуже багато розповідаю про ті, як ми говоримо, затори на дорогах, з якими я боролася, з якими я справлялася, і тому мені здається, що дуже цінним є поділитися, яким чином передбачити можливі, напевно, ризики, які можуть трапитися, і як з легкістю можна їх пройти і отримати задоволення від тієї справи, яку ти робиш. Дуже скоро вони зустрінуться, менторки та менті, і почнуть співпрацювати. Фінал проєкту в грудні. Одна з жінок отримає грант на розвиток своєї справи, а решта – за бажання подальшу підтримку організаторів проєкту.